І за тиждень до виборів досі не зрозуміло, як голосуватимуть ті, хто перебуває зараз на окупованих територіях. Та й щодо волевиявлення у звільнених містах і селах, питань поки що чимало. Як готуються до виборів у прифронтовій смузі, розкажуть наші кореспонденти. Дебальцеве – одна із найгарячіших точок. Постійні вибухи, зруйновані будинки. Чи будуть тут вибори, поки не зрозуміло. Та й де. В будинок культури при обстрілі влучив снаряд. Тепер будівля аварійна. Я не пойду із інстинкту самосохранення, розумієте? Але багато хто голосувати все ж збирається. Нужно поддержать нашу українську власть. Ми вже попробували з ДНР-ом і слышали, які там порядки, поэтому повністю підтримуємо українські війська. В Авдіївці про те, що хтось когось кудись обирає, знають лише з теленовин. Які вибори? О чому ви говорите? Нам хоча б вижити як-то цю зиму. Ніхто к нам не приходить. Ніхто, ні кандидати, ні начальство ніякого, ніхто. Якщо в Авдіївці та Дебальцевому організувати голосування ще можна, вони все-таки під контролем української влади, то як бути з окупованими округами? От 60-й округ, де частина, якщо Тельманівський район і Новоазовський район під російськими військами, але Волноваха, Володарський і Першотравневий район під нашими військами, все рівно вибори в цьому 60-му окрузі відбудуться. Кому війна не заважає, так це кандидатам. У Донецькій області рекорд. 299 людей хочуть потрапити в парламент. Реєструються навіть у самому Донецьку. У Краматорську політична реклама на кожному другому бідборді. Листівками обклеєні громадський транспорт і всі супермаркети. Але виборці проголосують не всі. Я приїхала до Можирозору, документів нет, бабуся не можу знайти, папа не можу знайти. Де не виїхали, не знаю, чи погибли, не знаю. Луганська область. Тут теж не знають, де відкриються дільниці. Поки що готуються проводити вибори на 5 з 11. Окружками переносять з окупованих територій, як, наприклад, тут. Із Луганська в Новоайдар. Сама комісія, вона повноцінно до сих пор не працює. І який смисл їй працювати, тому що вона знаходиться на території української, але не може ніяку діяльність вести на своєму окрузі. На передовій і в окопах інші проблеми, як вижити під обстрілами і не замерзнути вночі. Ми живемо отак, вас посадити. Отак ми живемо. Такі вибори. Я вам не скажу, які кандидати можуть йти. Ми за цим не слідкуємо. З військовослужбовцями простіше. Вони голосують за військовими квитками. Командири вже складають списки і графіки голосування. А ось добровольцям без паспортів на виборчій дільниці не можна. Це десятки тисяч до 50 тисяч осіб мають у нас таку проблему. Разом із добровольцями, за яким документом голосувати, на яких виборчих дільницях голосувати. ЦВК вже подала законопроект до парламенту, який дозволив би добровольцям голосувати за військовим квитком. Але навіть якщо закон ухвалять, проблему це не вирішить. По окопах з урною ніхто ходити не буде, а підвозити бійців на дільниці небезпечно. Дуже складно уявити ситуацію, коли централізовано виїжджають автобуси із добровольцями, чи військовими, чи правоохоронцями до виборчої дільниці. Це означає, що ми створюємо зайвий ризик саме для них. Практично кожен, хто зараз на фронті, вибір для себе вже зробив. Надоело це все вже. Вся політика, вся це все. Домой хочеться вже. Якщо нас не почують там і тут, то буде там дуже погано потім. Єдине, про що шкодують і на передовій, і в тилу, в бюлетені немає графи «За мир». За нього проголосували всі. Ольга Сас, Олена Центила, телеканал «Інтер».